Анастасія Арбузова – відома дніпровська блогерка, супермама та бізнесвумен. Вона, як ніхто інший, розуміє, наскільки важливий зовнішній вигляд для публічної персони. Жінка ретельно доглядає за шкірою. Ін'єкції краси робить раз на рік. Каже, у гарного косметолога процедури не можуть коштувати дешево. У цьому вона пересвідчилась на власному гіркому досвіді. Раніше, коли я, скажімо так, не дуже добре заробляла, я економила на собі. Тим самим, що я робила, я йшла до учбових центрів і робила собі ін'єкції тільки за матеріалом. Хто робив ці ін'єкції? Це робили учні. Ручні робили під наглядом так званих вчителів. Але вчителями я їх не можу назвати, тому що те, що трапилося зі мною після того, як я зробила невдалу ін'єкцію, в мене просто-напросто мігрував гіалурон. І в мене ось так от між однією і другою губою з'явилася ось така ось впадина. І я вже прийшла до хорошого спеціаліста і кажу, слухай, ну що нам робити? Тому що треба якось закривати цю впадину, тому що її видно, тому що вона чорного кольору, знаєте. Вона каже, ну слухай, доколювати немає сенсу, тому що гель знову мігрує. Треба це все виколювати. Боже, як це було болісно! За невдале відвідування косметолога Настя розплачувалась не тільки власними нервами, а й грошима. На відновлення вона витратила 15 тисяч гривень. Цікаво, що конфліктувати з горе-лікарями, які понівечили її губи, блогерка не захотіла. Жодного зауваження я не зроблю, просто я ось такий покупець, який би просто б не повернувся. Юридичні експерти стверджують, косметологи, які нашкодили вашому здоров'ю, несуть відповідальність за свої дії. Адже неналежне надання послуг – це протиправна дія. Загалом, згідно загальноприйнятими правовими нормами, є три людини, які можуть надавати певні косметичні послуги. Перший – це лікар-косметолог, який має повну вищу освіту медичну і може втручатися у шкіряні покрови. Другий – це косметолог. Він може робити більш легкі процедури, і найбільше, що він може зробити, це певні типи ін'єкцій. І третій тип – це естетист. Він може просто надавати певні масажі, робити певні масочки, тобто він не може втручатися у якусь анатомічну складову людини. Якщо ви потрапили в таку ситуацію, в якій хочете відшкодувати шкоду, вам потрібно перше – відновити переписку з цією людиною, щоб доказати, що був зв'язок між діями цієї людини і наслідками, які вам спричинені. Друге – вам потрібно знайти квитанцію як підтвердження оплати за надані послуги. Третє, що вам потрібно – це поновити всю історію вашого лікування, наданих вам послуг, зберегти їх до окремої якоїсь папочки, виписати рахунки та зрозуміти, скільки ви коштів витратили на це. І потім ви зможете з цим звернутися до спочатку косметолога, подивитися на її реакцію, і потім звернутися вже до правоохоронних органів або до суду. Але перш за все, варто звернутися до якоїсь правової допомоги, щоб все це конструктивно сформувати та зрозуміти праву позицію. А як вибрати якісного косметолога заздалегідь? Про це ми поцікавилися у лікарки-косметолога Олени. Вона каже, окрім освіти, увагу треба звертати ще на декілька факторів. На що би я звернула увагу, це як виглядає сам косметолог, тобто його бачення краси, як він спілкується з своїми пацієнтами, клієнтами, і чи приділяє він увагу консультаціям. Також у нас є дуже великий рекламний майданчик у вигляді Instagram, де ми можемо бачити роботи до і після, зрівнювати, дивитися на перелік косметологічних процедур, які виконує косметолог. А також дуже важливо, щоб косметолог використовував сертифіковані препарати на території України і їх отримував у офіційних представників. Також кожен косметолог повинен мати у кабінеті аптечку для надання першої допомоги. Підготовка та навички лікаря можуть врятувати людині життя. У косметолога в кабінеті є медична аптечка, де є протоколи надання якихось негативних наслідків, тобто ми знаємо
перелік процедур, які ми можемо робити після там неправильного введення або анафілактичний шок чи якихось алергічних реакцій. Тобто ми ці процедури знаємо, як певно використовувати. Пам'ятайте, кваліфікований косметолог володіє інформацією і розуміє межі своїх компетенцій. Такий фахівець завжди знайде час на консультацію і наголосить на важливих деталях. Ба більше, він може навіть не провести процедуру і перенаправити до дерматолога. Але вважатиме за важливе надати всю інформацію клієнтові.